У Кропивницькому через припаркований автомобіль комунальники не могли розпочати ремонт тепломережі. Машина 3 тижні стояла на місці, де стався порив. Через це працівники підприємства «Теплоенергетик» не могли провести ремонтні роботи в ході підготовки до опалювального сезону. Чи прибрали автомобіль, знає Ольга Проценко. Так, зламавшись, машина стояла на вулиці Пашутіна. На цьому місці стався порив тепломережі, говорить головний інженер підприємства «Теплоенергетик» Валерій Челядінов. На Пашутина 31 у нас произошел при гидравлическом испытании порыв, то есть разрушение трубопровода, которое повлекло за собой отключение, больницы 3, вот, это стационар, и Ленина 48 будинок. В связи с этим, мы когда производили ремонт, уже когда воду выпустили из сетей, раскопали там, а самого порыва обнаружить не смогли. Сейчас мы когда заполнили опять сети водой, вот, и повторно хотели найти же этот порыв, вот, обнаружили там машину. Начальник спецінспекції Андрій Максюта каже, що комунальники попросили його допомогти прибрати авто. Даний транспортний засіб унеможливлює роботу комунального підприємства «Теплоенергетик» щодо ремонту тепломережі. Якщо даний транспортний засіб не прибрати і місце поломки не буде знайдено та не відремонтовано, то є загроза того, що при заповненні водою тепломережі і при пориві в даному місці обвалиться проїзна частина. Телефоном начальник спецінспекції зв'язався з колишнім власником авто. Звертаюсь до вас наполегливо, будь ласка, приберіть, вжийте заходи, зв'яжіться з особою, яку ви продали. Її треба терміново прибрати, тому що, по-перше, якщо обвалиться, не дай Бог, проїзна частина, буде завдано матеріальних збитків власнику транспортного засобу. По-друге, він унеможливлює відремонтувати тепломережу, а це своєю чергою у ланцюговій реакції тягне за собою аварії в інших місцях на тепломережі. Я зрозумів. Я вже дозвонився одному із людей, які можуть на це повлиять. Сказали, постараються, нужно швидко це все устранити. Я ще раз наберу тоді. Постараюсь ускорити. Через півгодини після розмови евакуатор приїхав і забрав мікроавтобус. Ремонтні роботи тепломережі відновлять в понеділок. Ольга Проценко, Анатолій Басистий. День за днем.